заклади охорони здоров'я, медицина, всі лікувально-профілактичні заклади. Після того, коли було відповідно прийнято закон щодо введення воєнного стану, здійснюють цілий ряд організаційних методичних заходів, які, як зазвичай, вживаються при надзвичайних станах, при тих станах, коли включаються різні мобілізаційні питання, маю на увазі мобілізація не військова, а медична. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що підготовлений виданий наказ Департаментом охорони здоров'я щодо діяльності керівників, діяльності закладів охорони здоров'я щодо можливості працювати в умовах, якщо, не приведи Господь, буде інтервенція сухопутна, для того, щоб ми могли перейти в режим прийому, надання медичної допомоги відповідним категоріям постраждалим. Політравми, вогнепальні поранення, опіки, контузії, все, що передбачено відповідно до того класифікатора, які травми отримуються під час ведення бойових дій. Я хочу зразу сказати, відразу, щоб знали наші телеглядачі, ви, шановні колеги, про те, що заклади функціонують у звичайному, абсолютно звичайному режимі, як вони і працювали до вчорашнього і до позавчорашнього дня. Єдине, що теоретично здійснюються заходи щодо оцінки наявних ресурсів. Перше, це матеріально-технічна база, що стосується медикаментів. Що означає матеріально-технічна база по медикаментам? Це їхня наявність на рівні незнижувального запасу, який повинен бути забезпечений на випадок воєнних дій. Друге, це поповнення запасу саме тих медикаментів, які використовуються при тих враженнях, при тих травмах, які я сказав до цього. Наступне. Відповідно до наказу відкликаються із відпусток керівники лікувально-профілактичних закладів, або вони зараз, які на роботі здійснюють свої функціональні обов'язки, не йдуть у відпустку. Тут немає ніяких абсолютно конституційних прав і свобод утисків, оскільки вони не відміняються, переносяться на період, коли буде закінчено дія воєнного стану. Тобто через місяць вони мають право і підуть, якщо вони забажають, у відпустку або в інший зручний для них час. Навіщо це потрібно? Тому що тільки керівник закладу охорони здоров'я має право підпису на фінансових документах, має право створювати незнижувальний запас, має право створювати додаткові ліжка і здійснювати всі організаційні заходи, які необхідні для цього лікувально-профілактичного закладу. Наступне. Відповідно до мого наказу, заборонено в'їзд транспорту, який не є службовим, на територію лікувально-профілактичних закладів. Взагалі, це практика нормальна у всіх країнах і в інших областях, і в мирний період. Проте у нас більше лібералізація, у нас заїжджали автотранспортні засоби, оскільки антитерористичні заходи ми зобов'язані здійснити, тому на територію закладів охорони здоров'я будуть заїжджати виключно службові автомобілі, за що я прошу вибачення, якщо будуть якісь незручності. У нас кожен заклад охорони здоров'я знаходиться поруч із дорогою, з вулицею, з асфальтовим покриттям, де можна залишити транспорт і піти провідати родича чи знайомого. Мені задавали питання, як же хворим лежачим. Хворі лежачі самі не їздять. Для цього є екстрена медична допомога, яка їх туди доставляє, коли їх викликають. Якщо така необхідність буде перевозки хворого з одного закладу в інший, який не може самостійно пересуватися, для цього робиться відповідна заявка. Наша санавіація або екстрена медична допомога це буде здійснювати, це також в наказі прописано. Наступне – це визначення ліжок
в стаціонарах особливо хірургічного профілю, терапевтичного профілю, які можуть бути вивільнені на випадок поступлення великої кількості постраждалих. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що на період, якщо буде введено повне воєнне положення, то просто не будуть заходити в заклади охорони здоров'я на планове лікування. Тобто лікування, яке може бути відстрочене на той чи інший період. Це я говорю про основні заходи, які зараз здійснюються. Наступне. Про перехід під посилену охорону – це Державна служба охорони всіх закладів охорони здоров'я. Чому це важливо? Тому що під час воєнного періоду здійснюється захист усіх закладів, які забезпечують життєдіяльність регіону, життєдіяльність населення. А це якраз заклади охорони здоров'я. Ну, помімо того, що це водоканал, газ, електроенергія, ви знаєте. Але це також одне із основних питань. Тому я на це хочу також звернути особливу увагу. Наступним те, що буде зараз збільшено подані заявки для фінансування відеоспостереження всіх закладів охорони здоров'я. Там, де вони є, вони залишаються, де їх нема, вони зараз будуть придбані і встановлені. Тобто це основні такі організаційні заходи, які будуть вживатися, вони вже вживаються, вони непомітні для пересічного громадянина, тому що це внутрішні наші всі питання, але вони здійснюються. Також я бачив публікацію в засобах масової інформації, що Центр служби крові написав, що терміново нужна, потрібна кров всіх груп, що сталося, що нічого не сталося. Кров у нас є, просто для того, щоб поповнити необхідний запас, я не можу сказати, скільки це потрібно, тому що це для службового користування. Ми просто об'явили акцію для того, щоб ми цю кров мали в знижувальному запасі. Вона в будь-якому випадку використовується у наших закладах охорони здоров'я. Тому це, ну, скажімо так, не весь, але основний перелік заходів, який виконує Департамент охорони здоров'я. І він буде супроводжуватись, контролюватися до відповідного моменту, коли не буде прийнято відповідне рішення про припинення терміну воєнного положення.